Рада зустрічі на 9 каналі. Мене звати Юлія Бублик і просто зараз поговоримо про погодні наміри на середу, 19 вересня. У Дніпрі цього дня сонячно, по обіді можливі мінливі хмари. Термометри зафіксують 13 тепла уночі, 22 із плюсом у день. Вітер дмухатиме з північного заходу і сягне 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми, а от вологість повітря буде підвищеною. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині на екваторі робочого тижня занадто спекотно, як для осені. Наприклад, в Марганці та Нікополі варто чекати плюс 12, плюс 25 за Цельсієм. Ці міста в середу залиті сонцем, у небі жодної хмаринки. Північно-західний вітер тут не дуже потужний – до 5 метрів на секунду. Однак ложкою дьогтю стануть за високий тиск атмосфери і підвищена вологість повітря. Ввечері на вулиці навіть зійде щільний туман. На заході області його не передбачається, хоча вологість повітря в Кривому Розі та Жовтих Водах все одно висока. Але із тиском тут все в порядку. Температури тим часом очікуються наступні. 13-24 тепла матиме Кривий Ріг, 12-26 – Жовті Води. Небо тут майже безхмарне, а вітер набуде 6-метрових поривів. У Кам'янському він розженеться до 6, в Новомосковську – до 8, у Павлограді – до 9 метрів на секунду. Останні два міста сонячні, однак тиск атмосфери там зависокий. Тим часом в Кам'янському комфортний тиск, однак можлива хмарність на початку другої половини дня. Туману в усіх трьох регіонах не передбачається, а температурні діапазони наступні. 13-22 із плюсом на термометрах Кам'янського, 13-24 в Новомосковську та 11-25 градусів вище нуля чекає на Павлоград. На тепер це вся інформація про погоду. Насолоджуйтесь останнім промінням літа і нетиповим початком осені. Сподіваємось, у жовтні та листопаді вона не помститься морозами за вкрадений час. Здоров'я вам і гарного настрою! Побачимось на 9 каналі. Бувайте!